Бійці Хмельницької бригади тероборони взяли участь в акції «Здай кров, врятуй життя». Кожен здав 450 мл крові, і загалом це 9 літрів, каже заслужений донор України Віктор Ліщенко. За його словами, ніхто з бійців бригади не відмовився стати донором. Акція дуже проста – «Здай кров, врятуй життя». Враховуючи теперішню ситуацію, війну з Росією, ніхто не байдужий, особливо з військових. Тому і підрозділ повністю згодився, 100% здають кров. За його словами, він став донором 18 років, коли був курсантом військового училища, і до своїх 53 років кров здавав близько 720 разів. Для кого, каже, не мало значення. Були малі діти, були чоловіки, жінки, а для воїнів я здавав, я не знаю їх, просто здавав плазму, кров, тромбоцити. Та все ж, каже, деяких людей, яким його кров врятувала життя, знає особисто. Знаю таких, знаю, живі, здорові, дякую. Для своєї мами здавав. Почесний донор України Рінат Гадильшин, який організував цю акцію для тероборонівців, сьогодні, каже, здавав кров приблизно 85-й раз. Розповідає, почувається після кожного забору добре. Така ситуація, що треба зараз здавати кров, допомагати нашим пораненим військовослужбовцям. Часть наших військовослужбовців зараз виконує бойові завдання на Донбасі. Ми вирішили добровільно здати кров, аби допомогти хоч чимось тим, хто знаходиться там. Заступник директора обласного центру служби крові Ярослав Столяр каже, запаси крові та її компонентів є, але й потреба в них наразі велика, особливо на передовій. Чому ми започаткували такі, скажімо так, часті забори крові? Тому що в зв'язку з тим, що ми не тільки забезпечуємо лікувальні заклади, але й забезпечуємо передову. Та, каже, є потреба і в нашому регіоні. Враховуючи, що такий важкий стан зараз і така велика міграція населення, є оперативні втручання, вони теж потребують компоненти крові. Ну і да, в середньому десь приблизно до 10 чоловік донорів необхідно, щоб так в день забезпечити цей заклад. За його словами, найбільше зараз потрібна кров 3-ї та 4-ї груп з резусом мінус. Її, каже, не вистачає. За словами лікаря, забір крові в центрі проводиться в будні з 8-ї до 14-ї, а в суботу з 9-ї ранку до опівдня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.